руках національні прапори, у серцях неабияке піднесення. Кілька сотень активістів, тих, хто вирішив по-особливому відзначити головне державне свято країни, вирушили в гори. Круті схили та підйоми. Частину дороги долали на вантажівках. На окремих ділянках довелось підніматись і пішки. Останні кілька сотень метрів ідуть, співаючи гімн України. Сьогодні 30-метровий державний символ піднімають на висоту 1361 метр над рівнем моря. Розгортання національного прапору на найвищих вершинах в рамках відзначення державних свят стало для закарпатців вже доброю традицією. Цього разу патріотів об'єднала гора Кук, яка знаходиться на межі Іршавського та Міжгірського районів. Ще кілька хвилин і прапор замайорів на самісінькій вершині. Таку акцію патріоти Міжгірщини проводять уже багато років поспіль. Кажуть, піднімали сюди з особливим натхненням. Адже кожен крок на вершину символізував шлях України до свободи, незалежності та гідного життя для мільйонів українців. Захід дуже цікавий, бачите, скільки таких веселих, гарних, радісних облич, і погода посприяла. У нас є державні символи, бачите, великий герб, великий прапор. Я б ще в цей, до цих символів вніс наші Карпати, тому що вони практично у всіх піснях величають нашу державу. І іменно, можливо, із-за того ми постійно якось стремимося до висоти. До висоти як не тільки, а й в державі, щоб наша держава і кожен її житель жив гідно, якщо ми рухаємось до Європи, щоб як мінімум так, як в Європі. Всі патріотично настроєні і, ну, ви знаєте, всі на піднесеному такому відчутті, здається, ми на вершині світу, на вершині нашої країни. Це дуже багато нам дає сил для подальших наших звершень. Усі, хто долучився до акції, кажуть, такі заходи неабияк піднімають патріотичний дух, а тому цю традицію будуть підтримувати і у наступні роки. До цієї акції ми долучилися вперше, причому сім'єю цілою долучилися. Прошлий раз просто не виходило попасти. Ми вирішили вже тепер попасти на таке хороше свято, День прапора, День незалежності. І відмітити на такій красоті. Це символізує, по-перше, нашу єдину Україну, яка є на всій території, в тому числі на Закарпатті. І ту незалежність, яку ви бачите в цих горах. Тут край, і все видно, і красота. Мені дуже приємно тут бути на цьому дійстві, і приємно зустрітися з нашими сусідами, так би мовити, з Міжгірським районом. І побувати на цьому просторі, сонячному такому, приємно, вражена від цього всього. Окрім місцевих, піднялись на вершину і патріоти з інших областей України. Кажуть, неодмінно будуть влаштовувати схожі заходи вже і у своїх містах та селах. Я про цю акцію дізнався з Фейсбуку. Я дуже задоволений, чесно, у нас такого немає. В нашому краї взагалі це абсолютно новинка, мабуть, була. Бо тут я бачу, що це традиція вже щороку, постійно, а в нас такого немає. Я, можливо, навіть передам такий досвід своїм, скажімо, колегам там на Херсонщині. Бо це дуже цікаво, чесно, і популяризація таких, скажімо, традицій України. Українське, дійсно, підтримка патріотизму – це досить таки цікаво. На сьогоднішній день тим більше актуально. Учасники акції кажуть, у такі миті особливо віриться, що наша країна подолає усі негаразди та знайде потрібну стежину на шляху до свого розвитку. Ще раз всіх вітаю, всім миру, добра, спокою, здоров'я і Божої благодаті. Сьогоднішня ситуація тільки миру і, звичайно, процвітання. Своїм сходженням на вершину активісти довели, навіть гори не стають перепоною для здійснення задуманого. Коли є мета і коли люди готові об'єднуватись, немає нічого неможливого. Головне бажання та віра у свої сили. І тоді усі труднощі можна подолати.